вітаю у промову. Як добре, що в живому спілкуванні ми можемо легко подарувати одне одному усмішку, обійми чи поцілунок, або ж насупити брови чи примружити око, тобто продемонструвати співрозмовнику свої емоції. А от з тексту важко вловити, з якою інтонацією та яким настроєм написала вам людина. Тут і стають у пригоді емодзі чи усміхайлики. У віртуальному спілкуванні їх найчастіше використовують у дописах та листуванні в месенджерах. Але не всі знають, як правильно чи коректно це робити. Нумо – з'ясовувати. Ставити емодзі слід або перед початком абзацу, або наприкінці. Уникайте їх всередині речення. Це заважає читати текст. Якщо емодзі в кінці речення, то ставити крапку не потрібно. Усміхайлик вже й так виконав функцію розділового знака. Емодзі чудово допомагають створювати марковані списки. Не варто замінювати слово на емодзі, якщо, звісно, ви не маєте на меті грати в загадки чи ребуси, як деякі високопосадовці. Ну і не зловживайте емодзі, бо що занадто, то недобре. Краще виберіть 4-5 улюблених, універсальних чи нейтральних. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що передати емоції можна засобами мови, а не лише графічними позначками.